Із початком літа більшість тернополян розпочинають планувати свою відпустку. Серед найпопулярніших курортів – Чорноморське узбережжя, Карпати, а також відпочинок за кордоном. Ми вирішили запитати в тернополян, чому надають перевагу вони. Відповіді у сюжеті. Їдемо сьогодні в Болгарію. А чому, наприклад, Болгарія, а не Україна? Чому Болгарія? Не знаю. В Україні вже було багато разів, хочеться побувати в іншій країні. Мабуть, в Херсон. Мені моя знайома там розповіла дуже цікаву історію про Тендерівську косу, що там дуже красиво, і ми хочемо теж побачити цю красу, тому плануємо цього літа туди. Ще не вирішив. А можливо, вже якісь варіанти розглядали, ну, наприклад, Україна чи за кордон? Карпати. Літом я не поїду, тому що я власниця туристичної агенції. Ми працюємо літом. А от власниця туристичної агенції, куди найчастіше їдуть тернополяни? Ну, я вам скажу, в кого є які гроші, той туди й їде. Ну, а загалом, якщо порівняти, Україна чи за кордон? Ні, ну, звичайно, що за кордон. Україна дуже дорога, неоправдано дорога. Ціни в Затокі більші, ніж в Туреччині, ніж в Єгипті, ну, економ-клас. Та, звичайно, буду відвідувати фестивалі цього літа. А які в планах? Файне місто, в першу чергу. Не поїдемо, на жаль, хіба Карпати. Осінню, зимою. Ну, робота. Поки що робота. А в Карпати надовго плануєте їхати? Тиждень.